На фронті окупанти двічі порушили тишу. Із гранатометів обстріляли оборонців Водяного на Приазов'ї. А на Луганщині, перетнувши лінію фронту, над позиціями наших захисників кружляв ворожий безпілотник «Орлан». Літальні апарати на передовій, передвісники мінометного чи артилерійського обстрілу. З їхньою допомогою російські найманці розвідують розташування Збройних сил, а ще застосовують дрони для скидання боєприпасів. Репортаж Владислава Круглова. Від визначеного орієнтира спостерігаю дим. Пожежа. Сьогодні завдяки загорянню на ворожих позиціях, кажуть наші військовослужбовці, дещо тихо. Хоча здебільшого на цих позиціях наші захисники під стабільним ворожим вогнем. Зараз на фронті на даний момент ситуація не дуже стабільна. Провокує це зазвичай стрілецька зброя, поодинокі постріли, міномети, РПГ. Останнім часом наші військовослужбовці потерпають від ворожих обстрілів з мінометів та гранатометів. Активізувався ворог після нещодавньої ротації. Проходила в них ротація, вони переважно стоять по 2 місяці. Ротація відбувається, і от заходять інші підрозділи, і кожен підрозділ діє по-іншому. Одні підрозділи вони можуть більш тихіше сидіти, інші підрозділи вони більш неспокійніші, намагаються чим побільше нанести ураження нам. Після ротації російські найманці повністю змінили тактику бою. Раніше за допомогою квадрокоптерів ворог лише вів розвідку. Зараз же окупанти використовують літальні апарати як зброю. Квадрокоптери літають, буквально може кожен день, кожну ніч літають. З метою того, що недавно вони запускали квадрокоптери з метою скидання вогів. Сцепляється граната на підвіз, кидається вог. Також запускають з метою коректування артвогню. Воги, скинуті ворогом, лягають прямо на наші позиції. Окрім того, наші військовослужбовці кажуть, зараз живуть у режимі підвищеної небезпеки. 2 тижні тому на цих позиціях була замічена робота груп ворожих снайперів. І коли наступного разу снайпер вийде на полювання, невідомо. В основному вони стріляють під оцей весь вогонь, під стрілкову зброю. Ворог починає стріляти. Одиночними вистрілами виманює, починає працювати снайпер. Пару тижнів тому, коли було чути, як свистить куля, але не було чути, звідки вистріл, тобто з глушителя. В принципі, так вони і працюють, а так вони стріляють в засідки. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти. ICTV.